Ми дуже сильно хотіли запросити цього гостя, і нам вдалося. Сьогодні у нас неймовірний викладач із хімії Гліб Репіч. Доброго ранку. Доброго ранку. У вас дуже крутий тік-ток. В першу чергу. Скажіть, як прийшла така ідея ось це все творити в інтернеті і заохочувати людей повторювати за вами і любити хімію? Взагалі, чесно, ця ідея прийшла не мені насправді, тому що я почав викладати в дистанційній школі, і проблема, розумієте, діти приходять на уроки, вони, по-перше, мало того, що вони нулячі зі школи, звичайно, попереводились, вони приходять з таким вже впевненням, що хімія – це супер нецікаво, предмет нудний, непотрібний, не знадобиться ніколи, все ні. І в нас, наприклад, дистанційна школа, що саме головне, я з ними не контактую в класі. І мені треба якось їх мотивувати. А вони не ходять на консультації, тому що консультаціям це можна прийти, можна не прийти. І мені, моя учениця одна, Віка Кравець, дуже крута дівчинка, так, я їй дуже вдячний за це, вона запропонувала мені почати вести свій блог. Я почав там щось знімати, мені вчителі казали, що ти що, сказився, це ж тік-ток, і взагалі я там не в тренді, ну яка хімія, мені там знайомі, хто веде тік-ток, ні, яка хімія, ти ж не в тренді, ти ж там пенсіонер вже, яка хімія, там треба бути максимально там тупий ролик, 15 секунд, інтелектуально необтяжливий. Але тим більше українською, розумієте? Але це взагалі, зараз, знаєте, одні рекомендації. Українською ще цікава хімія. Тому і знаєте що? Всі ці прогнози не справдилися. Через місяць вже 50 тисяч підписників і далі. Один місяць 50 тисяч? Да, за перше. Ну, перше відео зразу почали набирати, тому що, розумієте, в тіктоці з його наповненістю оцим неінтелектуальним контентом, він одноманітний дуже, тому що тікток, він заточений на те, що люди, ось хтось щось зробив, і воно тупо починають це копіювати. От там одна дівчинка ось так попою колихнула під якусь музику, і все, ти листаєш цю стрічку, там одні попи під цю музику колишуться. Я тому і не сижу в тіктоці, я його не розвиваю, мені от не цікаво. Розумієте в чому? Так. А коли вони бачать це, воно таке, ніфіга собі. Оце круто. І реально виділитися в тіктоці, якщо вам є щось показати, не важко. Крутяк. Ви знаєте, одразу таке запитання все ж таки. Чи просили у вас після відеороликів, які побачили там, знаєте, в інтернеті, на індивідуальні потім уроки записуватися? Не, звісно. Так. Але, чесно, у мене є декілька учнів, з якими я проводжу індивідуальні заняття, але в основному це учні, які поступають за кордон. Ага. Проте я дуже багато наберу. Чому? Часу нема. Тому що у мене і школа, у мене і тік-ток, і багато активності. Тобто я в школі не просто викладаю, я створюю уроки. Ух ти. І через це часу просто на от тупо індивідуальні заняття не залишається взагалі. А ви зі школи хотіли бути ось викладачем саме? Ні. Або, там, я взагалі, коли я вчився в університеті, я погано вчився. І моя викладачка казала, Глібо, будеш погано вчитися, станеш вчителем. І знаєте, я поїхав, я дуже хотів за кордон. Я взагалі хотів стати вченим, я працював в Академії наук, це було важко. Я захистив дисертацію, нарешті поїхав за кордон, там теж було не так просто. Потім я вже хотів їхати в Китай до дуже крутого професора. Уже все, офігенна тема, літій-іонні батарейки. Це те, на чому працюють зараз всі наші гаджети, це тема, просто яка розвивається надзвичайно швидко, суперфінансована. Вже все, вже там є дата на візу, програма, все, я їду. І тут ковід. Оце я вже повинен... Переломний момент, який обламав. Так, обламав. Дуже багато кому... Дуже обламав. І я спочатку чекав, воно там, ну, вже зрозуміло було, що нічого не буде. Я там і каву варив собі в Чернігові. Потім треба було чимось займатися, так? А потім я зрозумів, що все, треба щось шукати. Я написав у Фейсбуці, що шукаю роботу, мені запропонувала зразу ця школа, щоб я створив для них курс лабораторних робіт. Ух ти. Для атмосферної школи, так. Круто. І все, я там залишився, потім ця школа стартувала, і я почав там працювати викладачем. А далі всі ці складності, які я описав. Спочатку учні, які не зацікавлені, потім так.
Я сижу, і я просто хочу вже дивитися. Шоу. Да, я не маю. Можливо, давайте будемо спілкуватися, давайте, і ви нам трішечки покажете. Скажіть взагалі, от, що на зараз знаходиться на столі, і що ми можемо продемонструвати? Дивіться, я хотів би показати деякі експерименти з мого тік-току, які набрали так переглядів. Тому що я показую хімію не просто реакції, так, які шкільні, я показую їх на реальних продуктах. Тому що хімія, вона навколо нас. Ми їмо хімію, ми самі складаємося з хімічних речовин. От, наприклад, дослід на волосся теж можна зробити. Я готова пожертвувати навіть, мені не шкода. Так? Ну, я хотів тільки сказати, Ангеліна, будь ласка. Дивіться, знаєте, в чому проблема? Я забув про бірки. Але нічого, давайте зробимо тоді по-іншому. У мене є одна колба, бо так я складався дуже швидко, а може, до речі, всі пробірки і є, але вони десь... Покажу, будь ласка. Так, ми зараз зробимо досліди, який набрав просто купу переглядів в тіктоці. Дослід заключається в чому? Вибачте, будь ласка, день студента, кращі друзі, ті, хто випробовують нерви, ось вони. Це таргани. Та, ми розуміємо, гуртожиток, хто жив, гуртожитку 100% знав, що таке таргани. Ні, ну гуртожитку я їх купив насправді, але давайте зробимо. Давайте. У нас дослідів вистачить на сьогодні без проблем. А що це буде зараз за дослід? Я хочу показати шкоду паління на прикладі... Куди сюди? Пробачте. Ходи сюди, Кацінька. А, ти вже моє сонечко. Ну не так-то просто, знаєте, на 1+1 тарган втік, тому... Я нам треба тільки, щоб вони студію не вибігли. Втік тут. Буде правдивий тарган. Так, я зловив таргана. Закрити, закрити. Прикрию на всякий випадок. Я закрию, ви продовжуйте. Я зловив таргана. Ось він тут повзає. Так. А фішка в чому? У школярів зараз велика проблема. Вони люблять палити. Причому зараз з'явилися оці модні одноразові цигарки. Навіть айкоси, оці парилки. Так? Там нікотин. І я от... Якось йшов по вулиці, дивлюсь, дитина, ну років там скільки, 10-12, такий ж 5. Серйозно? Він такий, де. І по шияці від батька, на? Ні, він такий, де по вулиці, причому так, ну все, я дуже крутий. Він так і подивився на це, думаю, треба щось зробити. І думаю, як би показати шкоду паління. Тому що нікотин взагалі, чому, навіщо, бачиш, він перевернувся на спинку. А він загоряє. А нікотин, навіщо він в рослинах? Що, тому що нікотин утворюється так, для захисту від комах. І він є нервово-паралітичною отрутою для комах. Ну, в принципі, в великих дозах нікотин також може вбити людину. Ого. І я пішов, купив гроші нікотину, які додають в вейп. І ось тарганчик я зазняв. Експеримент для тіктоку, який набрав максимальну кількість переглядів. Я бачив, до речі. 2,6 мільйони переглядів на даний момент. І зараз я покажу його в прямому ефірі. Тобто, як показати дитині, що нікотин – це все-таки отруйна речовина. Так, та тут усі діти, які там намагаються палити швидше до екранів, дивіться так. І до речі, навіть люди, які з моєї школи, так, які палять давно, вже такі дядьки, вони коли побачили це, вони, один дядько сказав, що він 3 дні не палив після так. цього. Можна зараз звернутися? Папочка, папулечка, будь ласка, дивись відео. От. Так, дивіться, що ми будемо робити? Зараз я візьму нікотин. Угу. Оце є нікотин 100 мг на мілілітр. Угу. Тобто це 10% розчин. Здається, багато. Скільки є в сигареті? Ви не скажете нам? Це 10% в сигареті, у тих парилках, які вони курять, від 2 до 3... Ой, капнуло, нічого, цього вистачить. Від 2 до 3 відсотків. Тобто десь приблизно стільки є в одному вейпі, правильно? Чи більше? В вейпі трохи менше. Але я скоро зроблю власне вейпом. І ми теж подивимося, але ого. Відео ще готується. Дивіться, я зараз візьму цю крапельку розчину нікотину і просто додам до таргана. Мені треба... Смачного таргану? Не дуже йому буде зараз смачно. Він не хоче, звісно. Ну, він розумний, мабуть, розумніший за нас трішки. Так, щось таргану. Ну, дивіться, що може я сказати. Тарган, на нього потрапила крапля нікотину. Ага. І як ми бачимо... Ефект моментальний майже. Чому? Тому що нікотин проникає в нервову систему таргана і вбиває його на повал. І, до речі, мені дуже цікаво, ось ця
крапельниця, так, з нікотином. Угу. Це смертельна доза для людини. Якщо людина вип'є, так, вона отруїться смерть оцією дозою. Ого. І, до речі, я на рахунок отруєння дорослих людей не бачив, але про дітей я читав, що діти знаходили оці рідини для вейпінгу. Малі, наприклад, там встигли щось випити, чи навіть розливали собі на шкіру, а нікотин дуже легко проникає і крізь шкіру. І з летальним ефектом. Анжеліна, бідолашка, завісла повністю. Я просто, знаєш, так почала аналізувати, ну ось, бачите. Те, що ми бачимо. Ось так. І скільки він так буде ще мучитися? Ну, я думаю, пару хвилин подергається і все. Ох, ну, бачите. В тіктоці я, звісно, не показував його конвульсії, тому що його зараз нудить, потім дуже печально все буде. Ну, поки що ми проведемо якийсь певний ще експеримент і покажемо, що станеться з... Тарганом. Так, да, потім вже. А ось це трояндочка, це для чого? О, це троянда взагалі топовий експеримент мій. Зараз покажу. Так. Це дуже класний експеримент. А це у вас що в руках? А, це метиловий спирт, метанол. Це майже моя авторська розробка. Я щось подібне колись бачив, але воно було виконано дуже невдало. Мені хочеться відсісти подальше. Ні, дивіться. Це троянда піротехнічна. Троянда сталева. І тут закріплена вата, мінеральна, не горюча вата, яку я зараз змочу метанолом. Додам метанол. Метанол – це спирт, від якого це сліпне. Так? Тобто, якщо труяться недоброякісною горілкою, вони труються саме метанолом. Тому що ці люди, які підробляють, вони не паряться, який спирт доливати. Ой, спирт. Та лиємо. Він з найдешевших, правильно? Так, це дешевий спирт. Окей, думаю, так. Але зараз треба підпалити, звісно. Я поки що відсяду. Саме головне, щоб на руки не... Він різним кольором? Так. А як це так? Ага, магія. А чому так? А власне, фішка в чому? Тому що тарган, до речі, вже здох. Ні, ще я рухаюся. Ще рухається? Так, я ще. Трішки вусиком. Тут знаходиться вата, яка просочена солями різних металів. Ось тут вата просочена солями літію, і іони літію забарвлюють полум'я в червоний колір. Круто. Це хімія, там 11 клас вони вивчають. Ось тут знаходяться солі купрому, міді. І солі купрому забарвлюють полум'я в такий синьо-зелений колір. Угу. Ось така. Як мої очі. Я можу це навіть потримати. Так. У мене вогняна троянда в руках. Так. Сфоткайте мене з трояндою. А якщо там бачиш, є... Такий зелено-червоний, це також мідь? Зелено-червоний? Оце це просто міді вже мало стало, мабуть. Її треба трохи підливати іноді. Слухайте, якби мені дарували такі квіти, або робили б такі уроки хімії. До речі, хімії. Це дуже класний подарунок для дівчини. Уявляєте ось такий подарунок? Уяви собі, я як уявляю. Ти йдеш по Києву, йдеш так. Така. Боже, гляньте, що в мене є. Особливо зимовий період, з нею так тепло буде на вулиці, клас. Вона дуже запальна. І скільки вона так от може... Доки спирт не вигорить. Вау. Давайте я поки що потримаю. Давайте потримаємо. Ми, знаєте, ми зараз як малі діти. Подивимося на таргана. Таргану вже до побачення. Ні, таргану вже до побачення. Думаю, можна навіть випускати. Давайте, у мене колб нема. Угу, я, мабуть, залишив десь в ремерції, але нічого. Зараз ми ще зробимо досвід, якщо ви хочете. Так, так? Звісно, ми хочемо. Дивіться, Використаємо цю колбу від таргана. Нічого, він там ще одним вусом, до речі, ворушить, але я думаю, йому вже все. Недовго йому ще ворушить. Ні, ну бачите, воно вбиває моментально, тому що це... Ну, дві хвилини не більше. Трохи вже починає диміти воно. Тут нема датчику, щоб зараз почне поливалками заливати, тому я не хочу. До речі, колись у мене була така ситуація. Коли так запалили троянду? Ні, не з трояндою, з іншим експериментом. Але він пішов не по плану. І дуже оптимістично звучить. Пішов не по плану. Так, пішов а не як по часто плану. Буває, що так не за планом щось іде? Скільки разів треба спробувати, щоб вийшов досвід? Ну, це залежить від досліду. Іноді перед зйомкою, звісно, я проганяю багато разів цей досвід, щоб зрозуміти, як зробити, щоб він красиво відбувався. Тому що для того, щоб зацікавити, не просто треба відзняти красиво. І іноді це триває. Тобто це займає час. Тому зйомка відео – це не просто так пройшов, такий хай, все зробив. Ні, це кропітка робота зйомки, а потім ще монтаж. Це ще там... Іноді до 5 годин я сиджу, щоб зробити так, як я хочу. А який найскладніший експеримент ви робили? Такий, що ви, ого, я це зробив. І це я зробив останній мій експеримент. Я дуже запарився над ним.
ікра з віскі. Ікра? Ікра з віскі. Ви створили ікру з віскі? Класно, це ж можна на Новий рік не брати алкоголю, а можна просто ікри наїстися і ходити до гаааа. Дивіться, зараз буде експеримент такого плану. Він взагалі в пробірці виконується, але ми будемо виконувати в колбі. Експеримент з медом. Реакція на цукор. Ух ти. Чому? Тому що в школі, якщо вчитель щось показує, якщо дітям пощастило, він покаже експеримент на визначення, наприклад, глюкози. Але він його зробить як? Візьме з банки глюкозу, насипить, зробить експеримент з глюкозою і каже, діти, ось це глюкоза. Але сучасним дітям це не цікаво, тому що в такому плані вони розуміють, що це щось відірване від життя. От якась там глюкоза у банці, це таке. Але вони навіть не задумуються, що глюкоза міститься у багатьох продуктах харчування. Ось солодка вода, так? Тут глюкозно-фруктозний сироп. Мед. А мед – це взагалі окрема історія. Тому що мед у моєму тіктосі набрав шалену кількість переглядів. А знаєте чому? Я не очікував. Виявилося, що більшість людей думає, що у меді нема цукру. Ух ти. Тому що зараз дієтологи, інстадієтологи рекомендують мед як ефективний замінник цукру без калорій. Що там нема цукру. Що, серйозно? Тут просто кілотонни цукру, розумієте? Зараз я вам це доведу. Для цього... Ой, мед. Смачного всім. Так. Візьмемо, приготуємо якісний реагент на мед. Додамо купрум-сульфат. Ось такий синенький рощ. Навіть трохи води додам, щоб вам було краще видно. Дивіться, яка краса. Але вже ви любите свою роботу. Хімію не любити, так, а? Монтарган ще... Хай лапкою трохи помахає нам. Так, тепер для того, щоб зробити цей реагент на глюкозу, треба додати натрій гідроксид. Натрій OH. Додаємо і дивимось. А це безпечно, так? Дивіться, утворюється ось такий темно-синій осад. Ух ти. Оце купрум гідроксид. Він вже закристалізувався, я бачу, правильно? Це осад, він вже не розчинний, так? І нам треба до цього осаду додати розчин меду. У мене нема в чому його розчинити, але я прямо туди його. З нікотином прям. А там той нікотин стільки його. До речі, подивимося, як нікотин повпливає на цю реакцію. Мікродози нікотину. Так, додамо меду. Ще води влиємо, щоб більше рідини було. І подивимося, що буде відбуватися. Давайте перемішаємо. Бачите, колір вже трохи починає змінюватися. Він такий стає, вже темно-синій стає. Темно-синій, тому що осаду, цей купром гідроксиду, він розчиняється. А розчиняється він саме тому, що там є цукор. Тому що оце є типова реакція на багатоатомні спирти. А будь-який цукор, він є багатоатомним спиртом, тому що там міститься купа OH груп. Це перша частина реакції. Це реакція тупо на всі цукри. Але в меді, що таке мед? Це суміш цукрози, тобто звичайного цукру, глюкози та фруктози. І зараз ми визначимо ось тут глюкозу. Для цього я візьму пальник. Треба бути досить обережним, тому що воно може тріснути, але... А ми поки що відійдемо. Так, візьмемо окуляри, запалимо пальник. Ага. І будемо нагрівати оцю колбу в полум'ї пальника. Бачите, воно вже так потемніло, добре. Воно у нас таке, наче чорне вже стає. Так, ми будемо дуже обережно її нагрівати. Ой, воно там починає щось жовтіти, так? Так, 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 так. Будемо її. Ух ти. Головне, щоб не тріснуло, воно не залило ваш стіл. Буде неприємно, ви мене потім не запросите. Нам не можна травмувати стіл. Ух ти! Нам не можна травмувати стіл і нашу психіку, будь ласка. Ой, тепер зелене. Сподіваємося, глядачі також це бачать. Яка реакція зараз проходить? Це утворюється реакція на глюкозу. Купрум, оцей гідроксид синій, відновлюється до купрум-1-оксиду, оцей оранжевий. Така помаранчева революція так, зараз. Так, бачите, оцей оранжевий. Це є типова якісна реакція на глюкозу. І тим чином ми зараз прямо в прямому ефірі довели, що у меді, по-перше, купа цукру і багато глюкози, що зумовлює високий глікемічний індекс меду. І замінником цукру мед точно бути не може.
Мало того, там я бачив ще в інстаграмах, у цих блогах, що мед, виявляється, можна їсти діабетикам, так? Вау. Ні. В меду дуже високий глікемічний індекс, вище, ніж у цукру. Чому? Тому що там багато глюкози вільної, вона зразу смоктується в кров. Тобто тепер відповіді для ось цих супер якби спеціалістів можна надсилати ваше відео з таким дослідом. Отак, і цей дослід, ви уявляєте, TikTok мене забанив, там накидали скарг мені, але потім розбанив це відео за розповсюдження неправдивої інформації, що я сказав, що в меді є цукор. Ого. Уявляєте? Але нічого. Це такий хайп піднявся, що... Нам треба було цей відеорог, значить, в хайпові новини додати в нас, що у нас є така рубрика. Так, уявляєте, в меді є цукор. А це давайте відкриття. Візьмемо завтра якийсь ролик, де і покажемо. Це гарна ідея. Ми завтра покажемо так. Один з ваших цікавих експериментів у нашій добре. Рубриці. Добре. Запрошуйте. Я можу провести ще дуже багато дослідів. А що ми можемо ще зараз зробити чи показати, якщо є змога у нас на це? А, зараз? Так. Ну, дивіться, я зараз зробив. Мене просто нема тари, на жаль, на це. Пожертвуємо. Чашечку. Можете вилити сюди, якщо це ж... Чашку? Ну, давайте, ладно, давайте. Бачите, як я сьогодні зранку... Вам тепер у вашій чашці. Але нічого, насправді тут немає це нічого супертоптичного. Не роз'їстим, нічого не зіпсує. Просто помити, правильно? Ой. Давайте помиємо. Якщо ви дуже хочете. А потім цю кружечку ми просто вмиємо, вона буде дієздібна. А ми можемо попросити когось, щоб принесли ваші пакети? А я не в курсі, чи воно є, чи ні тут. Ага. Давайте, знаєте, що зробимо? Зараз я покажу реакцію на білок. Але теж зроблю це незвичайним чином, тому що зазвичай, як у нас проводять реакції на білок в школі, якщо проводять. Mm-hmm. Беруть, наприклад, яйце, так, і на яєчний білок проводять реакцію, яка називається біуретова проба. Але я сьогодні візьму ось такого желейного ведмедика і зроблю реакцію з ним. Тому що в желейному ведмедику є желатин. А желатин – це що? Це речовина білкової природи. Тому що вона зроблена з колагену. Це білок, який зумовлює пружність шкіри. Тобто желатин як роблять? Як холодець. Там всі ці відходи, там шкіра, ці суглоби варять в розчині кислоти. Білок гідролізує, утворюється желатин, потім його очищують і все. Ось я заслуховуюсь, пробачте. Роблять потім з цього желатину ось такі ведмедики. І ось зараз ми відірвемо шматок. Там має бути вода, правильно? Так, мені відірвали треба вода. Ведмедику голову. Відірвали ведмедику голову, теж і кинули її. Так, візьмемо окулярчики і будемо нагрівати. Нам треба цього ведмедика підрозчинити. Ми те ж саме приблизно зробимо. Зараз я поколотаю цього ведмедика. А скільки вже на вашій сторінці взагалі загальній кількості експериментів? Ой, я не рахував, я навіть не знаю, приблизно навіть не можу сказати. От мені цікаво, а чи збільшився на попит на... учнів, тобто вони все більше хочуть до вас приходити? Звісно, зараз наша школа, до речі, дуже швидко розвивається, і учні приходять, особливо з врахуванням карантину, тобто цього локдауну, який зараз в нашій країні, дистанційні школи. Я вважаю взагалі, що в наших реаліях за ними майбутнє. Ми, на жаль, не можемо, наша державна школа не спроможна задовольнити потреби учнів. І зараз державні школи, вони вже програли в битві за вчителів, за класних, тому що з такими зарплатнями, які в школі є, ну там 8 тисяч людина отримує, це дуже мало. Вони вже програли битву за викладачів, а зараз вони програють битву за учнів, тому що з'являються такі школи, як наша, які недорогі. Ми підрозчинили ведмедика, а там достатньо розчинилося. А яка має бути взагалі кінцевий результат? Ось те, що ми зараз нам треба це охолодити трошки. Ух, як знав. Мені здається, ти щось знаєш. Так, я готувався до ефіру. Ця реакція, вона пройде, коли цей розчин буде трохи охолоджений. Ага. Інакше піде інша реакція, все зіпсується. А ось дивіться, ми поки можемо ще запитати у вас саме про студентів, про освіту. У мене, наприклад, є знайомий, який навчався саме на хімічному факультеті, і потім він навіть працював, я точно не скажу, де, як точно. Ось, але він казав, що от цікаво, хочеться, але це так не виправдовується матеріально, і тому він теж думав там поїхати за кордон. Як на сьогоднішній день саме ситуація з цим? За кордоном чи з нас? От у нас, з нашими якби можливостями, чи можуть люди саме реалізуватися? Можуть.
Так. Дивіться, якщо ви в чомусь добрий спеціаліст, в будь-якому разі ви реалізуєтеся. Угу. Тому що в нас є і можна і в аграрному секторі працювати, і на як хімік-синтетик на підприємстві, яке займається органічним синтезом, теж можна. Там непогані зарплатні, якщо угу. у вас руки гарно працюють. Якщо а у вас приємний є голос, як у тебе, диктор. Я ж злякалася, думаю, що? Ні, ну ти ж на диктора вчилася, відповідно, це ж твоя професія. Дивіться. Так, ну просто я про хімію з цікавим момент, що... Ми розчинили ведмедика, охолодили його трохи і тепер додамо розчинлугу. Ух ти. Бачите, він трошки змінив колір, але це пов'язано з тим, що тут міститься деякий барвник. А що ми додали? Розчинлугу, натрію, аж. Те ж саме. А тепер ми візьмемо піпетку і будемо туди додавати розчин купром сульфату, того ж самого реагенту. Так, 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 бачите він. Ой, нові ведмедики гамі зараз будуть чи що? Ні, нам треба все це діло тепер розмішати, Просто я хочу зараз пояснити, розмішати. Що якщо глядачі не бачили, додалися ось такі сині крапельки, і вони не наче як нові жилейки були маленькі. Так. Ось. Бачите, який колір? А зараз фіолетовий. Фіолетовий колір. Гарцовка якась. Фіолетовий колір – це типова якісна реакція на білок. Називається біуретова проба. Угу. І ми тим самим довели, що в жилейках є білкові речовини, а саме желатин. Ух ти. Оце для учня набагато цікавіше, ніж просто дослід з білком з яйця. Тобто, коли йдеш в спортзал, можна заміняти жилейками. Тепер я буду знати, що брати з собою. Ні, на жаль, тут ще пов'язаний такий міф з жилейками, і не тільки жилейками. Зараз розкажу. Ось ви ж, мабуть, в курсі, що зараз дуже часто рекламують біодобавки всякі. Так. Бади. Так, так, так. І серед них є колаген, цей розчинний, так? Порошок, який в жилейках, так? Ви розумієте, я коли дізнався, теж робив про це репортаж. Він коштує шалених грошей, цей колаген. Ага. Але що це таке? Знаєте, що це? Ні. Це желатин. Це просто маркетинговий хід на мільйон. Але вони, як маркетологи, спрацювали? Колаген міститься в шкірі і зумовлює її пружність. Тобто, для того, щоб ваша шкіра була пружна, треба їсти колаген. Так? Mm-hmm. Вони роблять з колагену, цих відходів, там гідролізат, роблять з нього порошок і продають людям, кажуть, їжте, і ваша шкіра буде пружня. Але ні. Так не працює, тому що колаген, який в шкірі, з колагеном, який ми приймаємо, не має жодного зв'язку. Чому? Тому що колаген – це білок, і він складається з амінокислот. І для того, щоб він утворився в нашій шкірі, нам треба, щоб організм його тут утворив. Угу. А коли ми з'їдаємо колаген з їжею, що відбувається? В шлунку він розщеплюється до окремих амінокислот, як до цеглинок. Він всмоктується. Організм там деякі цеглинки як пальне використовує, деякі може для інших білків. І він не буде синтезувати більше колагену, якщо ми будемо його їсти. Розумієте? І більш того, колаген є білком низького сорту, тобто mm-hmm. низької харчової якості, тому що там не присутні велика кількість незамінних амінокислот, які реально потрібні нашому організму. Тому... А в яких продуктах є колаген, скажіть, будь ласка, мені? Там, а це один з найрозповсюдженіших білків тваринного світу. Тобто це тваринна їжа. Тобто все, що є, тваринного походження? Ну дивіться, все тваринного походження, все буде містити колаген. Типу, там, де шкіра є, всякі хрящики. Сало. Одразу. Оце ті жили всякі, оце є колаген. Розумієте? Угу. Оце, але воно не є. Тобто якщо б він був білком високої якості, качки б їли желатин. Розумієте? Але качки не їдять желатин, вони їдять оцей сивороточний альбумін, так? Тобто ми зараз... креатин, правильно? Ні, білок з сиворотки молочної. Там є багато незамінних амінокислот. Тобто у нас є 20 амінокислот, але вони не всі мають однакову цінність. Для організму деякі потрібні більші, і їх він не може утворювати сам. І тому нам їх треба споживати з їжею. І саме тому такий білок, як з яйця, як оце молочний білок, чи м'яско, наприклад, теж куряче філе, от треба реально його споживати, щоб організм мав ці амінокислоти. І знаєте ще що? От дуже часто дівчата
цікавляться. От вони там сидять на цих дієтах, вони там їдять одні тільки зернятка і там якісь паростки і росою там запивають. І дуже скаржаться, що в них там погані нігті, погана шкіра, там волосся погане. Знаєте чому? От якщо ви пожертвуєте трохи волосся. Так, цей момент в ефірі. Віддаю. Трах тібі дох, тібі дох. На щастя. Так. Дивіться, волос. Зараз ми дуже тупий експеримент зробимо, але надійний. Я візьму цей волос. Прекрасно звучить. І підпалю. І оцей запах палений. Чому він? Це запах паленого кератину. Кератин – це те, з чого складається наші нігті і наше волосся. Тобто це один і той же матеріал. Там у тварин це клюви, всякі кігті. Фішка його. Чому він такий міцний? Що він містить в своєму складі дуже багато сульфурвмісних амінокислот. Ага. І ці амінокислоти необхідні для того, щоб кератин зберігав свою структуру. Цей запах такий смердючий, зумовлений саме сполуками сірки, які виділяються при згорянні. Сірка завжди смердить. Тому для того, щоб волосся було здоровим, щоб нігті були здорові, якраз треба збалансоване це харчування. Якщо ми не будемо їсти достатню кількість білку, які містять оці сульфурмісні амінокислоти, наш кератин не буде мати щільну будову, він буде розшаровуватися, волосся буде сіктися легко. Розумієте, в чому фішка? Так. От тому треба вивчати хімію, біологію, щоб не траплятися на всякі уловки маркетологів, так, і не сидіти на оцих дієтах, а дотримуватися нормального, збалансованого харчування і бути здоровим. Ми знаєте, ми тут з Олесем сьогодні в ефірі прямо... День студента, не дарма сьогодні таке символічне свято. Повчилися сьогодні. Сьогодні абсолютно судді. Історія була. У нас сьогодні були екскурсії, ще одна історія, та дуже крутяково. Далі у нас сьогодні було про діджей, тобто музика сьогодні на свято. Є хімія сьогодні у нас, є не день, а казка. Таке відчуття, як будь-то ми просто прийшли знову на якісь певні навчання, якісь певні курси. Ми вам дуже вдячні. От сьогодні у нас, нагадаємо, що був Гліб Репіч, викладач з хімії, людина, яка популяризувала хімію в Україні 100%. Не можу сказати, я вже хочу назад на уроки хімії. Тільки до вас. Ми вам дякуємо за такі круті експерименти. Наступного разу надіюся, що ви візьмете ще і колби. Ми вас обов'язково ще запросимо. Я нові експерименти ще візьму. Котики, дякуємо, що переглянули це відео. Не забувайте поставити лайк, написати коментар, поширити між своїми друзями і ділитися цікавою інформацією. Ми надалі будемо дивувати вас нашим якісним контентом, і тому будьте нашими друзями і не впускайте найцікавіше. We'll be right back.